Алло, испортишь мій манікюр. Щоб ти знала, бельо можна розвішувати і без манікюру. І навіть без мейкапу. Щас, розігналась, держіть мене. Хай бельо розвішує, оно. Що сразу я? А хто я? У мене, між прочим, алергія. Ну, ти оно і на порошок. Чи ти взагалі рішила нас обох здихатися? Олька, дай похавати. А я Тараса підніму, будемо карбюратор перебирати. Так от хто мого батю зі світу зживає. А, кстати, да. Ми пригріли, впустили в свою сім'ю. А ти що? Єдинство нашого родного кормільця хочеш взагалі угробить? Та ви що? Він тільки ключі подає. Заганяв мого татусика, як на каторзі. От сам будеш за нього все робити, як його не стане. А чого мене не покликали? Давайте розвішу. Батю, відпочивай. Ого! Це не ключі подавати. Тут надірватись можна. Дай сюди мені пилочку.